полбу. Надо тепер побіжать шмотки свої забрати. Забежай. Не хочешь со мной? Как раз ты там хотел этот на краевиды посмотреть. А, Так я уже. ты уже там. Так, в принципе, ты... Да не, я лучше сам шмотки заберу. Я себе взял уже вещи на лук. По полбу стук. Да, мне хватает на лук. Прекрасно. Я хочу быть личным. Ты побудь пока что там. Хочу быть личником. Катя, в курсе, что эти хвосты ж можно жарить? Хвосты кого? Ник. Хвост Никса. Что за никс? Ну, крокодильчики ведь. А, Он эти. как рыбу вижу. У мене вони тут же по-другому можно названі. Интересно, это же... Тут прям рыбу можно по будке отдавать рыбе? У мене у ці, як ти кажеш, нікси по-іншому мають назву. Ну, короче... Ну вони на можна. крокодилів похожі. Да. Угу, да, це вони. А сколько у меня кремния? 25 кремния. Уже можно нормальную ружку делать. Копья всякие. А я якраз пару стаків кремнія добував. Ну один повний, а другий тільки почав. І мене там моби під вечір запи. Ну ти поняв. Понял. И мне кремния на мелочи хватит. Что-нибудь такое. Та там, як я зрозумів, кремній це необхідний ресурс для створювання додаткових, ну, типу верстаків. Ну, может быть, но я больше про оружие. Потому что с лука можно уже на птиц охотиться, на оленей в режиме скрытности. Можно там, короче, с луком уже поинтереснее. Це ж для створення стріл необхідний кремній, правильно? Не, дерево просто. Деревянные стрелы можно сделать. А, зрозумів. А то животные медленно плавают, короче, загоняешь их в воду и крепаешься. Капець, мене ворона лякає. Все, оленятко. Ти можеш мені назустріч побігти? Я возле знаку півмісяць верх ногами. Ну, місяць вгору смотрю на карті. Нет, такого нет. Бо в мене Там рядом... меня... Ну, мапу відкрий, там зліва внизу. Мне там закрыто, типа, не исследованная территория. Ай, там. блядь! Чертіло. Я вижу твой гроб, кот. Оце я туди зараз і біжу. За мною гониться чорт. І має 11 хп. І не хватає Просто виносливості. я сейчас без выносливости. Я сейчас, наверное... Я йду до річки, я в річку йду. Я нічого не бачу, мені погано. То же самое, я в воду заплыл, сейчас я сдохну. Я майже до тебе дійшов. Ах, Я біжу в темноті. Мені страшно, що я... А, я зараз топлюсь. ты тоже утоплю. Вы погибли. Ёп, вашу мать. Я возле твоего шмурата. Найс. Біжи тепер. Такий Капец. пітьмі очкую. Пиздець. Тяжко, конечно. Страшно, блядь. А, ты что сделал? Или Я? что я сделал? Ти про що? Короче, я себя заблокировал. Я- Блин. Да, блин. Сундук поставил на выходе, короче. Ты ж накрыл себя. А, найс. Свою. Сундук я не ставив, якщо що. Как же его снять-то? А, молотом розламати. А, если молот потерялся? Треба взяти деревину у сундуку, який поблизу, і скрафтити молот. Верстак Ні, тут поруч є. є, так що є. И верстак уже перенесен. О, я зараз топлюсь, мабуть. А ні, фух. Фух. А будет сундук прийти ломать. А сундук-то не ломается. Не тони! Дядя, не надо. Надо же будет еще похавать нормально. Да, с руки наверное, долго его бить. Нарешті я одягнувся. Фу. Фух, блин. Ты капец, что ж я наделал?
думал, красиво будет. Оно меня закрыло, застряло. Ось і світає. Твої шмотки забрати? Как ты ж их не можешь забрать или можешь? Зараз спробую. Могу. А взяти все. Забирай. Тільки м'ясо не береться. Я тоді одяг викидаю, так? О, ні, я голову оленя. До побачення. Все, я забрав. Зараз. А ну, одежда тоже опять нужна. Как я потом скрафчу, мне же Одяг я забрав, не переживай. Що мені Я треба? что баррикадировал. Треба поїсти. Відхилитись. Так, це що? М'ясо вепра. Ну це я помню наохотився. Так, тепер залишилось попливти назад. Ах, як би не здохнути. Что ж я наделал-то, ёп, вашу... Нащо? Эх. Це капец. Це капец просто. Дихалки ж нету, блін. Як грибочки допомагають страшне при нестачі стаміни. Ні, це, конечно, печально. Хожу пісюном свічу, я-моє. Ладно, позалипаю потом. Я вже йду на базу. Поверну шмотки, де знову вийду на Короче, новий рейд. Костик, в воду лезть пока вообще нельзя. Просто в воду лезешь, ты смерть. Сразу смерть. По Потому что дорозі вроде я кабанів нормально тут. набегал. Залез в воду, сразу сдох. Так це ж треба поступово. Я ж теж не одразу поплив далі. По берегу плаваєш, качаєш скіл плавання і тоді вже хаваєш грибочок і пливеш надалі. Впереди. Все поступово. Обережно граючи, можливо, мене тільки збила з толку пітьма. І те, що я відволікся трохи. Побив кабана і оленя. Тупо догнав за всіх. Красивчик. За багато речей. Іди сюди, чортяка. Ти розумієш, що я тут кабана двохзіркового відпи? Костик, я себе дома закрылся и не могу выйти. Поэтому нифига я не разумею. I understood you. Що це? Голова оленя чи що? Що це? Не розумію. А, я перегружений. Найс. Нафіг ту голову. Що ще тут? Голова вепра. Теж нафіг не потрібна. Що тут таке викинути? Мабуть, дерево. Хопа, все, я побіг. Ніякого луту. Або якщо лут, то дерево викидати. Зараз спробую напряму піти. Ну хоч не у воді уже. Ты моих вещей там много оставил? Ні, я викинув тільки голови.
А так я все забрав. А головы что за головы? Там, я уже не помню. что А, они за голова кабана, голова этого оленя. что. Понял. Ще одного оленя відпи. По дорозі тупо на нього біжав. Так, а це що? Оленяча шкура, м'ясо. Так, а чо? Ну, можу взяти. В чому проблема? А, вага, зрозумів. Мгм. Якраз 2 палиці нафіг. Ты еще не прибежал далеко, ты еще. Щось ви вже не такі бадьорі, як кажуть. Біжу. Я вже біля камнів. Де ми тільки з'явилися в грі. Фу, заморений. Це я ще під грибами біжу навіть. Тобто Понял. пошвидше. О, качнув біг. Блин, давно бы уже к тебе прибежал бы и все забрал. Так ти можеш мені я тебе вже на мапі бачу. На мінімапі. Я ж дома, я ж закрытый, я ж не могу. Я дома закрылся. Закрився в плані. Застроился, вздох, возродился, не могу я без вещей вылезти. А, типу, то, що ти казав, сундук поставив. Мгм. Так я ж ти і казав, ти зміг би скрафтити этот молот. Не могу, я не могу ни к чему, не дотягиваюсь к дереву. И верстак в другом месте, у Ну, нас в гараже. Ти геній. Ти геній. Меон пише: вітаю тебе, ворона. О! Слухай, а чо ти тут кришу поставив? Хотя красивее сделать. Угу. Красиво было. Хата є хата. В хаті хату ще одну строїть не треба. А ти чи дівчиною граєш? Угу. По привычке. Я зрозумів. Я всю жизнь. А ты же вообще сломал, да по сундук было убрать. Я же его очистил специально. Буду себе, походу, другую будку. Забирай. Отдельно кибитку. Я тобі Так, шмот так, приніс. так. Тримай. Накидал тут все. Ну це ж твоє. Там ешь. Все інше я можу Ну це ресурси. Так. Хоть кожу отдай, хочу лук сделать. А де верстак? А, ти ж його переніс. Пішли. Добре. Так, Да я лук сделаю. зараз. Тобі скільки треба? Надо 8 кожи и 10 дерева. Если дерево у меня есть, мне кожа только осталась. О, дай печать быстро. Так, кожа тема. Так, а дубинка на 1. Ты шо, скотиняка, на тебе. Говорю-ка. Так, что с факелами делать? А столько факелов одевать их можно. Хай раз. стоять. Я їх спецом Думай. поставив. Щоб освітлення було гарним. Факела, которые у нас с тобой. О! Поняв, середня кнопка миші, удар ногою. Не. Да. Коли в те руки. Руки, тільки руки. Не знаю, такой себе. Ладненько, лук создать. Райдер, лучник. Мені не вистачає кожи, щоб поставити дубильний станок. Ну то таке. А, чуєш, може ми ще тут поставимо сундук поруч. Ілі хай. Будемо бігати.
Можешь поставить, что мы то Ні, скоріш за все розібрати там і принести сюди. Хоча. В принципе, в хату расширить. Сейчас маленько. Не знаю. Не знаю. Нічого не знаю. Нічого я не знаю, все. Маленькая. Себе свою будку построю потом. Ти чого? Офігел? Просто проверяю, как это все работает. Моя ПВП вимкнений, тому не страшно. Я просто проверил, как это все работает. Ну, дубильні не можу виконати. Створив собі штани, щоб менше світити багатством. Так и тебе ж даются при спауне. Ні, Там. штани не даються. Там дається тільки верх. О. Так, а что у нас по дереву? У нас по дереву вообще глухо получается. Ну, у Ага. мене 22 древесини, але. Я її Да, по наразі дереву. використовую. Я сделал себе 100 стрел. І полій. О, бачиш, оце штани. Оце я в штанах тепер. А ти в нас де? Де ти бігаєш? Что? Я тоже. Диви, я в штанах. Я не в штанах, ты тут тебе писал голый. Голодранец. Голодранец. Подожди. Це ти голий ходиш. Голодранец. Я вже одітий. Ха-ха-ха. Блин, приготовь хвосты этих никсов. Ну, короче, хвосты. А як їх. Крокодил. На костер закинь просто. И всё. Ой, вугілля. Да, ты таки повар, значит, если в угиле. Типовый ты повар. А як. Меку не чіпляти. Коли воно должно это, світитися, що все, тютю. Ты заметишь, оно таким парком пройдет. Тобто пар закінчиться? Или як? Ага, зрозумів. Там деякий час потримати, поки жариться буде. Так, делаем стрелы, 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 стрелы. 39, 59. О, 80 стрел. Окей, 100 стрел пойдет. Сотня стрел. Что, пойдем на охоту? Вот оно готовое, забирай. Забирай. Ай, Оно же таким парком исходит, типа, и потом, смотри. Оно такой порог пойдет, такой пшик, и поменяет цвет. Смотри. Следи за ним. Она долго думает. Вот, видишь порог? Класс. Класс. зрозумів. У мене тут ще багато їжі, якої можна наготувати. Готові, складывай в сундук. А воно не пропадає потім. Не знаю, кстати. Если честно, не знаю даже. Ладно, я пока пойду протестирую лук. Буду лычника протестирую в себе. О, гля, бежит. Кент. Ти мене не лякай. Навык улучшен луки. Ого, тут аж луки качаются. А вже ж тут все качається. Коленку ему стрельну. Все. Тема. Еще где-то найти полынятку. Я полного счастья. Я оленятка і без лука запиздив. Ну, с луком интересно. Може і так. А кстати, еще по идее с лука можно попробовать того здорового гамнаря замочить. Потому что лука тычка такая, в принципе, неплохая. Ладно, пойду я поищу.
Оленятку. А то мы можем сделать с этого, с оленятка можем сделать. Шкуру треба. Понял. І кабанів теж пиздити треба. А, кабанов зачем? А, тоже для улучшения верстака. Так, собираем малинку. Малинка. О, оленяточко. Геля, оленяточко. Так, оленя чи очко? О, Оленятко. розіграш 7 Days to Die, 2 гри. Ну, тобто 2 копії. В этому, в інсті. Зараз плюсик кину. А мені 7 Days to Die. Ну, я ще на цьому профілі той, хто розігрує, а ще не виіграв нічого. Тому, якщо буде, це, слухай, треба участвувати. Давай ти ж в інсті не сидиш, це ж треба в інсті сидіти, щоб пікати. Зрозумів? Блін. Зарегайся, я тобі скину этот аккаунт. Та Поставиш ладно. плюсик і тоді буде тобі. Там до 30 числа розіграш. Ай, собі, якщо, короче, купиш, я куплю. Ну, якщо виграєш, я куплю, може, то. Так, я як виграю, я тобі одразу повідомлю. Та тут же ж поняв, тут вже не перший розіграш, який проходить. Це вже з того моменту, як я зареєстрував, ну, підписався на цей канал, я, мабуть, бачив вже 8 ігор. Одна це Mortal Kombat була 10-та, яка в мене є, потім Terraria розігрувалась, Metro, що там ще? Ну, чимало цікавих ігор. Ну, короче, А там в основному по 2 гри, ну тобто 2 копії однієї гри. Виграєш, скажеш, що скажу. Да, а вже ж. Я вже куплю, може 7 Days to Die позитивно. Хоча вона така. Як сказати? Требовательна. Скажи вже прямо, що гімно, а не ігра. Ні, требовательна. Ну, насчет того, як ігра гівно чи ні, ну, 50 на 50. Це так, на перший час пограти і все. Хоча я бачив таких людей, які задротили там місяцями і страшне. Що, типа, этот шедевр вообще? Ну, ні, я так не назву, ні. А вже ж ні. Тому Ну, що вона денег. не оптимізована. Денег она точно не стоит, правильно? А скільки вона зараз коштує? Да, они все по 300, по 400 не средний. Ну, на 300 гривень якраз. Ну, зомбоид 300 гривен теперь для сравнения. Ну, зомбоїд покраще буде. Я брал по скидке за 200. Зомбоид я А брал. арк вообще імба. Жопа згорає Ну, тільки так. Ну, как в Расте, ты жил в той игре месяц. Строил хату себе, будочку строил. Якийсь кент пришел, будку сломал, и ты помнишь. Угу. Месяц кропотливого труда, пота, нервов, крови твоей, все. Я так в цьому семестрі поняв. Тупо 4 дня прогулював навчання, бо на сервері в нас там рейди були страшні. Так, немає що готувати. Як це нема що готувати? У мене 20 м'яса. Мені Так і давай, скинь мені, я зараз буду далі жарити. Ти Ого. хочеш бути Давай, неси сюди, я у нас кухар. Кухар. будеш Хе-хе-хе. кухарем будеш, кухарем. Кіхарем, да. Кухарем будешь. Я пришел на наше место спауна. Сейчас, может, еще найду этого. Оленятку найду. А даже запиздить оленятка. Ого, оце да. А це що, бурштин? Нічого себе. Що за бурштин? Ну, янтарь. Сам ты бурштин. Ну, бурштин, янтарь, ё-моё. Обзываешься тут бурштином якимось. Там это, костер горить. Не, Катя, еще классная игрушка, как там, The Long Dark, что такое. Типа про выживание в зиму. Что
такой никогда не играл, не видел. Пу-пу. Ох, ё-моё, какие-то пчел нашел. Ти диви, не здохне там з усім добром. Да, подожди, не спеши, тут что-то интересненькое. А что же оно так? Укрытие, отравление. Есть. Улик есть. Пчелиная матка. Та- Улик. Матку якусь знайшов, є моє. Ти там точно граєш? А что я делаю, по-твоему? Вы уже сыты. Матку шукаєш. Да, я шукаю матку. Так у меня есть с собой 2 куска меда и пчелиная матка. А мы с тобой улик запили. Только его сломать надо, типа. О, я ліг в кровать, клас. Спати. Блин, а если мы попробуем с лука замочить этого здорового кента синего? Не-не-не-не-не, спасибо, я хочу ще пожить. Да Жить, ну, жить, хорошая жить, жить, идея. пожить. Жить, жить, пожить. Так на расстоянии. Типа, ты просто от него будешь бегать, а я буду его прибить. Да, давай сначала отстроимся, там порядки, хавчика, все, залутаемся и тоді полетим. Так это ж новые возможности, новые эмоции. А ну щас, зачекай. А от мене оленятко убігає. Ай! Оленятко убігло. О, скелет замочила оленятко. Ти що, спасибо, скелет, спасибо, родненький. Монет. Оленятко. Я шукаю Я оленятко. вернувся. Я шукаю оленятко. Хавчик мені неси, тут костер горить. Оленятко, подожди. Оленятко, оленятко. Ой, блядь, ёб твою налево. Оленяточку, тікай. Пиздець. А ну, зірочка, оленяточко, ти що? А, ну окей, тоді базару 0. Блять, виносливость, ти нема, ну за що? Таке за що? ощущение, що ти там оленятка не гониш, а трахать. Не вбивати, трахать біжить. Оленятко, кабунчик, кабунчик, он кабунчика. Не бачу ні черта. Ти чи заморозкою фігачиш? Так. Де ти? Оленятко провтикали, ё-моё, как же обидно. Хавчик, давай сюди. Оленятка побили. Ще не поймаєш, де ти є? Скидуй лут. Скидуй лут! Давай. Що ти хочеш? Хавчик, хавчик. Що хавчик? Колбу тобі не хавчик. Он олень сзади, ё-моё. Подожди, на тобі. Улик, ё-моё. Ладно, все, що я надибав, на тебе. Кожу забирай, все. А, ну окей. Де оленятко, де А, оленятко? о, считай в сторону хати. Ну як, почти. От, О, біжить, да, оленятко. да. Зірочка Не оця. помазать, а воно стало, і та де. Коси. Та що ти тормозиш так, читер? Ебаш, Читер, ебаш. фу. Он О, читер, снайпер, Костя. ё-моё. Да он тормозит перед стрелами, он знает, он читер. Читак. Все, я далеко не побіжу, їбаю рот. Да читеры, что они такие читеры жесткие? Да Я ёпа. знав, що я можу догнати, там трохи вдарити оленя, але я не дуже такий міцний орішок. Капец мене, конечно, охотник говно. Нічого, качай скіл. Іди на этих, на жабах, на крокодилах тренуйся. Накачаєш скіл. Замочив, оленятка, замочив, все-таки замочив. Зіркового? Не, просто вот А ми зіркового гнали тільки що. оленятка замочить не надо.
Ого, 57 тычка, нормально. Ех, оленятки, де ж ви? Помниш, я тобі казав насчет ідеї нічного стриму? Я так подумав, покумекав, подумав про онлайн і думаю, ні, фігня ідея. Ну, Тому тебе що ж- ночі ж ніхто не дивиться, от того я і подумав, що графіку по вечорам стрімити. Ну то згодом я більш так посижу, подумаю, що коли да як стрімити. Понял. Нам, короче, на по копью может сделать, может у копья тычка будет получше. Ну якщо ти маєш матеріали, добре. Так и кремень и палку, что там много материалов. Палку в попу. Там можно и в попу. Можна? Хе-хе. Короче, сделай по копью. Зачекай, я тут хавчик готовлю. А, думаю, что я такой тугой? Сейчас же холодно, блин, я вот бегаю. Думаю, что это? Ще й без штанів. Без штанів бігаю. Эх, оленятка просрали, оленятка. Капець, ти так покричав, я аж оглох на одне ухо. Да, блин, оленятка ціла з зірочкою, прикинь, оленятка. Жизнь потеряла смысл. Ха, потеряла смисл, каже. Что ты там готовишь? Готовщик, на тебе еще кусочек. Так, ладно, пойду обігрейдиться. Окей. Шкуру скинуть тобі? Ну, весь лут, який ти мені там накидав. Так, подожди. Ладно, Так, я а сам если потом честно? расфасую. А? Тебе надо построить, нам надо улик построить. Будет правый. Слухай, може недалеко від майстерні? Ну, Там більш з правої сторони ну, построїть. не понимаю. Что ты? Ну, конечно, надо улик. Улик, так, я ж про це і кажу. Що його построїть так біля майстерні з правої сторони, якщо дивитись від хати. Ой, блядь! Топор можно прокачать. Если он берет зубой, то город. I'm fireman. У мене тут чуть ли угольки не стали. Мне нужен инструмент получше, чтобы березу добывать. А ти думав. А если топор обігрейдил, за бороду бога вхопив. Ну, треба його. Фух, что мы можем сделать? Холщовая туника, холщовая штанина. Так, кремниевой ножик. На место дубинки. Или копье лучше. Новый предмет. Кремниевое копье. А, ти. Угу. А що за монети? Що з них? Який толк? Ого, копье быстрое. Прям як моя Ну. рука. Да, как твоя рука. Так, надо трошки согреться. Комфорт нужен, отдых. День 6. Вот оно кидаешь. Шо, Костик, этот, короче, на тебе повис. Шо, Костик, пусть просто на тебе стройка повисит, а я пока пойду
поохочусь. Нам шо- нужно поставить дубильную ту и поставить еще эту штуку. Так, щоб дубільню мені кожа нужна. Ти на этот кожу накрафтив? Щоб я її поставив, а? Посмотри там. Оленя гнав він. Загнал оленя. Так, хавчик я вже доготовив зараз. Хату закрию, да піду на охоту. Со мной вместе? Ну. Так. Мені ж кожа потрібна для дубильні. Ти де? Да зачем тебе такого? А? Да зачем тебе такого? Я ж на карте отображаюсь. Та Я й- отправился в лес. А вообще я, по идее, сгонял бы вот тут опасно. Потому что у нас теперь есть шо? У нас есть лук. О, сам Да, і знаешь. поки що нема сломаного їбала от того синього. Опять. Да, ну, мы теперь с луком, и можно по будке ему отдавать. З цибулею. Зараз підемо кидатися. Ну я же серьезно, у нас теперь грозное оружие массового поражения. Мы теперь крутые перцы, Костя. Правильно, а я чем кажу? Лук серйозне оружие масового пораження. Ми тепер- Тобто цибуля, схаваєш, переданеш і до побачення. Ой, не понимаешь ты силу истинного оружия. Це як істинне іскусство Дейдара. Это взрыв. Да. Ты не поймешь. Тебе не понять, смертным не понять. Смертным. Мгм. Так, і щось нема оленяток. Оленяток нема. О, скелет есть. Нафиг эти кости нужны? Обломки костей зачем? они? А там на Тебе не крафт вибивало? чогось необхідний, там десь світився в этому, у кресленнях. Понял. Понял, принял. Да. Так, я нашел какие-то руины. А, это не руины, тут ничего интересного. Мабуть, чиєсь пристанище, типа. О, Да. улей. Це ти тут улей знаходив? Не, не находил. Мене щось травануло. Чо от має зелений дим? Ой, это улей, надо сломать. Дай его сломать. Я, подожди. Мы из него еще улик сделаем. Тебе Чё? нужна пчелиная. Вона мене хаває, йо-моє. Іди сюди зі своїм луком. Фігуком. Да я... Кстати, а чому в Да. мене ще один топор і ще одна палиця? Це ти уронив чи що? Не, я все при себе. Я серйозно? Окей, давай. Ти Лук. де? Іди сюди. Ой, Лекс, лук. Подимайся, давай. Да что ж, дыхалка не бесконечна. Ай, нау. На. Твоє походу. О, На, мне не твоє. нужно. То твоє. Ты же говно, ты же старое говно. Так, ну ж. ну не знаю, утилізируй як-небудь. Ну чого воно валяється тут? Так, подожди. Fire in the hole. Тыщ, О, тыщ. О, все? Иди подбирай. Є. Меду взяв, шматок. Ну, 2 шматки. Ну. И И- вот тебе матка. Пчелиная матка тут. Де згори там? Вот, смотри, пчелиная матка. Ні, я мав на увазі, ти на горі підняв її. Ну, наверху оно осталось лежать в домике. Ага, зрозумів. Так, надо брать малину. Берем малину. Тю, ця ворона такі звуки издає, що я вже думав якийсь монстр позаду. А Нас. я пока бежу. Поэтому- Ой, яка поляна, ти що? Эх, прям на скрин тянет, ага. На скрін? Ну да. Я з тобою згоден. Так что будем фотосессию устраивать. А ти впевнений? Ти хочеш? Можна. Я такой эпичный. Я тоді буду зараз епічним. Зараз. Ні, не так. Спина к спине давай, ну подожди, спина к спине. Спина к спине. Все, стій. Від нікого тупо. Ладненько, пішли дальше.
Да, сейчас одну тичку от когось там получим і до побачення. За шмотками потім приходь. Океан. Это интересно. Де океан? Удалі чи що? То ли прорисовка говно, то ли там океан. Мабуть, перше. Опять ноги полетели в хату. Да хорош на экран лезть, надоели. Вчера кишки скребал. А, до речі, чуєш, вчора в теру грав та ну з тобою. І підмітив таку шнягу, що в мене теж мошки літали. Я такий, чо? Звідки? В мене ж москітка. Там ще один кабан. На. По мордасам. Ням-ням сюди. Оце в цьому, так сказати, перевага дистанційної зброї, що ти маєш час на декілька піків, так сказати. Костя, скажи, что вот оленей мочить проще лука. Да, ты когда гонишь, здесь особо не шуметь, то оленей... Чем Ну, птиц, Якщо ти не косорукий дебіляка, то да. Или, допустим, уже птицы есть еще. О, подожди, Костик, олени. Вже тікають. Та не прорисовки нема. О, ти ще й повторив. Іди сюди. А, я не встиг. Добре. Домой. Вот мы здесь. А, поняв, присядь. Тут, а коли тебе замітили, око світиться, а коли ні, то хрестик. Да, глаз есть. Как в Скайриме. Та також тобі зверни увагу на те, що коли ти ходиш у режимі цьому, то качається теж скіл. Ну, 27. О, оце море, оце море. Можна і повчитися поплавати. А, за мною чорт іде за мною. Давай, давай, пливи, пливи. До побачення. Ха-ха. А, це мені напомнило, як я у Геншині этих хілічурів на воду виталкував силою повітря. А не Мархонта. Тут тогда еще птичек можно повыбивать. Тут щуки плавають. Опа, сейчас половина. Мені страшно, якби за жопу не цапанула. Добре, що вода хоч прозора. Ого, копье имба. Так, Ага. а ну покеш мне. Да там десь у воді, там де птах ото сидить. Вижу, сейчас будем вылавливать. Ти думаєш, вийде? Я хотел попробовать. Ну так, звісно. Нам бы какой-нибудь пирс бы построить. Кого? А, маєш на увазі порт? Пирс. Ну, для ловли рыбы. А, ну, кладку. Кладку, да, кладку. Так це не проблема. Зараз дерево настругаємо і все. То что с рыбы не вижу, только одна рыба вот такая отрываюсь. О, я ялинку можу ламати. Ты хоть сундук пропустил? Он сундук в этой. В смислі сундук? Сундук в лодке. В лодці? Бігу. А, рів, да. Що це? Бурштинова перлина. Нормально. І голда. Нормально. Живем. Или не вижу пока рыбу. О, ялинка як впала. Я думав, сусідне дерево повали. Блин, птичка была. Птичка. О, вижу какие-то руины. У воді? Тут скелеты.
померти пішов? Чи як? Ні, все хорошо. Вивезеш сам, я так розумію, так? Ого. Можна вже і поїсти, каже мені гра. О, чертяка. Іди сюди. Ча ти по мордасам. Ти. До побачення. Так, это нам надо, короче, этот, штурмом крепость взять. Я зараз буду будувати кладку. Я Тільки подожди, думаю, пока с запасом. Агрессивная крепость есть. а чо потом? Под носом у нас агрессивная крепость есть. Та зачекай ту крепость. Тут мене виїбуть просто крепості. О, я тут акул бачу. Такі акули плавають. Так. А що? Як тут та налаштовував різне ремесло, споруди. Ой, йопа, тут треба этот верстак, я так зрозумів. Щоб далі буде. Ну, короче, с птичек перья падают. Ага. Ой, блин. Ладно. Вот нужно. О, так я ж улей можу поставити вже. В принципі. Прямо здесь, чтобы он чтобы не сломали. Зачекай. Ні, я тут його ставити вже ж не буду. Так эти лук скоро сломается. Короче, там есть крепость со скелетами, и желательно бы ее заштурмовать. Зачекай. Дай я пір справа будую. О, вижу еще улик. Оце пірс, оце я розумію. Чертяка спина! Help me please! Please! Ладно, щас. Я оце ненавиджу, коли я займаюся тут творінням і тут мені в спину всяка гнида лізе. О, а я еще один улик зафармил. Найс. О, я ж можу і так зробити. О, вижу рыбку. Надо рыбку зафармить. Ну, я ж казав, що тут плаває. То ли сквозь нее проходит. Чи не ловиться ні черта, так? Що тут по підлогі? Да, ну бесполезняк. Если бы вы еще не мешали. Мене вода підняла. А тут строительством занимаюсь. То на що? это получше. Хибне розташування, каже. Ти прикань. А ти перестрелив рибу якусь? А, ні, показалось. Да не, Тебе на Е, я понял. У меня, сказать, скоро все поломается, поэтому надо дом купить. Зрозумів. Но мы эту все-таки крепость желательно пронести. Зачекайте понести. Де хоча б вкладку побудую. Та Оленятку, о. доповню твою компанію. Ой, мене дерева не вистачає. Чуєш? Да мы ж так особо застройкой-то и не лезли пока. Та зараз. Я Ну, щас что важно, нам поза важно. піду. Оль? Гульк. Поплила. А ну сюди. Я хочу. Ти мене зарядив цією ідеєю, тепер все хочу. Такая рыба так не ловится, может, это удочки. Так хоча б буде
кладка. Да. Ладно, пойду я сам заведу крепость. Эх, Шарик. О, он целых два тут. Чилит с луком, сундуком, точнее, ёбаку. Там сундучок же есть, сундук, нафиг, пирс. Ай, убьют сейчас же нафиг. Прикань, я птаха бью, и я сокиру качаю. Ай, короче, я лук сломал, ладно. Так это, іди сюди, тут верстак по чини. Для чого тут ще верстак стоїть? Вот не знаю, как ловить рыбу. Может, тут рыба вообще не ловится, может, это декорация. Та, з часом розберемось. Іди, ремонтуйся. Мучаешься, строишься. Тут що там А написано? не будет работать под крышей. А, бля. Да забей ты болтяку. Ні. Ну вот не делается и все, нема. Ні, офігеть, поняв. Фізика працює в цій грі. Прикань. Сделай лучше, рыбы нет. И как же она? Як працює фізика? Мгм. То що этот, от бач, доски ламаються від навантаження. Так, а тепер треба балку поставити, бо це кепзда, вона зламається нафіг. Ну представь, что там рыба не существует. Ні, не можу. Мені ж не цікаво, що там риба чи не риба, мені цікаво створити Да бля. Цікаво створити кладку. Ну все. Не попру этих скелетов в одну пухту. Одну пупку. От, бля. Ну, делаем мы тут кладку. Что же поменяется? Ну, для початку мінус. Он его бедного аж затопило верстак. Що? Его бедного аж затопило этот верстак. Води багато просто. Бля. Ну хорошо, сейчас мы сделаем навесик над верстаком. А, типу стіни і все. Так, блядь. Типу стіни. Це вгору, мені треба вниз. Ах ты ж, блин. Любитель построить тут наполз. Чи кабани рядом виїжджать. Если не ошибаюсь, ты их при смерти. Візг маєш на увазі? Ну да, виск.
Ой-ой-ой. Вам холодно. І темно нахуй. І темно, і холодно. І страшно. Та ну страшно, не скажу. Все, верстак работает. Що це ти ламаєш? Я Кресло сейчас залишити хочеш чи що? не просто хочу ну, красиво сделать. А. Папа, да не бей, скотиня, котиня. Выносливость тютю. Ну заебись. Что А он ты- тебя замокал? Да. Ты хоть бы сказал, что тебе хп. Я думав, ми вместе будемо його розматувати. Да я ж думаю, ты ж не такий дрищ. Ні, я почув опасність, думав помогу. А як помогу, якщо я сам в одне гривло тащив? Це вже не помощь, це сам просто в соло їбашу. Ох, и ты ж голова. Світ збережеться за 30 секунд. Мені за 30 секунд треба добіжати до этого. До могили. Галяка. Это Ой, чего пока, ё-моё. ох, и ж ты голова. Тут, кстати, эти бомжи не нон-стопом лазят. Ну, походу, тут плохое место выбрали. Плохое мы выбрали место для стройки. Там, чего ты захотел? Что ты там захотел построить? Базу. А, кладку. Кладки ваши. Ты дал идею на свою голову. Уже жалею, что эту идею подкинул. Он загорелся этой кладкой, прям капец. Не, ну а шо? А ну, кладка засыкана. Оленятка всякі бігають тут. Что, бегать? Оленятка. То я наконец-то сделал нормальную для верстака штуку. Значит, я сейчас пойду замочу этих выродков, этих скелетов. Да сколько вас тут вы задрали, сейчас жопа сгорит, просто сейчас буду матюкаться так, что... Теория, как вы бесите, скотины, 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 скотины. Вижу вас. На фоні такої тімрові. А, все. Хотів сказати, що я на Халка схожий, а тепер ні. Сделал стрел на свою голову. Що, погані чи що? Чи мало? Да ну это тут мешает. Варик, М. волохатый. Да я вже поблизу. Get the fuck away from me. А хто там, чорти чи що? Да зато будет писец. Какие шаман. Ох, ё-моё. Ти так кажеш, Якийсь будто би шаман ти здох. нравится. О, ще й нема виходки. Круто. А он лечится. Да вы неадекватные вообще. Совсем сдох. Зашибись. Вы погибли. Круто. Так, ну тоді я манав. У меня закипает так, что это словами не понимаю. Это твой вклад, ты знаешь, куда запхать? Не знаю. Как у меня с того места несчастного. А то, що потемніло, от що так. Це печально. М'ясо випало. Сейчас 25 хп, то теперь босс равно убежит.
Тут надо эту кладку я собственными руками ее разломаю, собачек. Я тут тещу. До речі, ніхто не приходить. Тут О. тільки. Все, шторм закінчився. Я Випадок. иду. Лезть не буду делать. Ух. И я ее буду ломать. Я ее буду шагать. Ты не представляешь, что я с ним буду делать. С вашей кладкой. Ай-яй-яй. Я тут стараюсь, роблю. Прийду, час поламають это. Там Всякі. же мешают вот эти бомжики, но место такое. Жизнь не дают. Я ж только тогда захавал. Все мясо захавал и красу пить. Да их тут куча, Костя. Полный лес этих бомжей. Агрессивно. Ройные существа. Не бачу. Не трогають мене поки що. Хоча 100%. такий Вон тімер. туда бегут уже домой. Бегут уже. Ага, рядом, рядом. Я нашел какую-то деревню. В деревне так-то, в принципе, ничего интересного. Факел, ну такой. Ой, опять эти бомжи меня напали. Опа! Мах якийсь леший нахуй. Вот он меня замочил, он травит ягу. Тут кабанчик. А, это твой жмур. Он тебя тоже убил? Угу. Пісюк. Це його ім'я. Я какую-то шишку набивал. Ой. Шо ж так не весело-то жить в этом мире? Безобразие. Даже между собой не махаются. Так а що, вони ж одного поля ягоди. Не, нифига, они должны между собой махать, устраивать. Три. Твою мать, Михать, та ж тяжело, что глянь. Не мансуй, не мансуй. На, папа. Ти що з лука його питаєшся завалити? Попытаюсь, он же мансует. О, у меня ж тут жопа горит. Подняться, это эти бомжи не задрать. Шар. В кімнаті так жарко, що вікно досі відчинене. А від компа такий, ну, будто би грубо, поняв? Мені аж Я сейчас потно купила сижу. просто еще подставку, но она сейчас, наверное, будет выпить. Я маю на увазі в мене та ПК нагрівся. Це ото я як відходив по деяким справам. Тому залишив ПК увімкненим. Там процес О, один оленятко ішов. пливе. Хто? Оленятко пливе. Пливе? Вали його, він замідляється в воді.
Да, у него же утонули все вещи. А, понял. Я устал, не хочу здесь быть. Да сейчас, наверное, все разломаю к чертям собачьим. Ты ж так потел ради этого Та места. фіг уже з ним, я кого-то пару раз здохну його нафіг. Дав мені свою ідею. Так ты ж сам за ту идею топил. Кто за эту идею наступил? Ладно, я пошел дальше штурмовать, короче, крепость. Неприступную крепость штурмовать. Зачекай, я зараз з тобою кладку розберу тільки. Только верстак оставь. Да. Я же кажу, кладку розберу. І все похилю. Так, є. От. Раз, два. Щоб я не зря дерево клепав просто. Опять вы, Хто ви? блин, так как вы за... Оті ті. Чарівники чи що? А не только они. Так може ну його нах. Сейчас будем Э? разбираться. Фух, чуть не втопився. Ну пускай тоді верстак тут стоїть, як наше місце пристанище. На точно. Пойду лут скину, мабуть. Що, го на базу? Чи ти хочеш все-таки померти? Не померти, хочу попробовать. Та ну, опять голим сюди прибігати, як десь. Хоча б піду скидаю все. Наверное, мать его, жопу тут место. Пішли звідси, ще вернемось. Мочить, с них еда падает. С них падает еда. Кабанину поднял. Давай замочим эти крокодильки. Все. Хвосты. Вони тут ще ходять. Тут таке класне поселення, я зрозумів. Ну, такой. А, зірковий крокодил був. Вітаю тебе. На ти по морді птах. О, олень зліва. Ге. Ні, я його не цепанув. Ану. Ні. Я виснажений. Ще один камінь. А, я розумію, тут жертва буде якась. Да, додане розташування, як птюр. Тут бос, поняв, недалеко від хати. О, олень. Куча оленей, все, біжіть нафіг отсюда тоді. Раз все так важко. Сейчас, може, я помогу. Тебе яке гарне дерево над нами розташоване. Про это огромное. Угу. Мене це заворожує. О, вижу оленя. Бачу, хтось інструменти викинув. Я майже вдома. Все, замочил твоих оленей.
Шкурки. Нам же и шкуры нужны. Да, ти правий, правий. То я просто маю інший лут, тому і біжу сразу все скинути. Давай, наверное, сделаем кухню отдельно. Сделаем отдельно мастерскую, что-то такое. Короче, будем все сортировать. Кухню отдельно, то есть. Ну, возьмем, поставим домик. Там костерок открытый с едой, там мясо будем жарить. Ми можемо просто рядом з костером розташувати скрині і А все. это ж колхоз. Ну дивись. Тобі. Тоді ти цю ідею воплощай. Что, я скажу, тройку повесить? Ну ладно. Так. Ну не зовсім всю. Деревину скидаю. Так. Це тут. В тебе скільки шкурок? То ли 8. О! Давай, неси сюди. Зараз буде дублі... этот. Зрозумів, да? Ну что, так горит прям. Зараз буду строїти. Так, що тут? Хавчик. Сюди. Одна тебе все, что у меня есть. Угу. Я тоді розфасуюсь зараз усе. Опа, що це таке? Нова сировина. А де ти таке понаходив, а? Ну, да, понаходив. Ти знайшов, уже нема. Класно. А, навіть не 8, а 9 в тебе було этих шкурок. Голова сіра лю... А, це ж ота голова у того великана. Якщо я правильно зрозумів. Так, хвіст ящерки. Очі якісь чи. Ну до ягоди, що? О, вам зле і ви не можете втримати їжу в собі. Ага, я поняв. Ну до ягоди для того, щоб виблювати стару їжу. Тобто очистити поле їжі. Що це таке? Ялицева шишка посадіть, щоб виростити ялицю. Найс. Ты все в этих камнях. Неудобно. А, мы мотыгу провтыкали, чтоб землю равнять. А, у мене вона є. Можу дати. То твоя, мабуть, є. Ти ж її викинув, йо-моє, на. А без мотыги Та справлюсь. на, ти її викинув, йом. Та Я сейчас забей, без мотыги справлюсь. диви, який вредний угол треба поставити. Всего, свою мотыгу знаешь, пока себе можешь засать. Так то твоя мотига, якщо що. Сам її засовуй куди хочеш. І як хочеш. Ну, можно и так. Да. Це ти кухню строїш. Ну да, пытаюсь, только из-за кривого ландшафта. Там, якщо що, я матеріали у сундук поскладував. Брони кухни, походу.
Скільки там ви? О, тобто на кухні можна декілька кострів поставити, щоб там масове производство було. Прожарки. Да и массовая. Давай, какой захочешь, такой. Слухай, в тебе буде цим літом час мене зводить на боулінг? Да, ну, в принципе, летом, Ну, конечно, лето еще долго. ну, вообще. Да, хочешь, можно сходить. Чи Руслану возьмем, бо там кисне дома. Я просто ні разу не був на боулінгі. Бабки Та я не, був. не вопрос. Типа, за себе заплачу. Двумя без руками проблем. мяч херачил. Я ж такий самий Костик, як і ти. Отримую досягнення для себе. Блін, що дерево закончив? А повний стак валяється у сундуку, той, що найправіший в кутку. Та ладно, час. Я ти деревця піддибаю, 28 должно бути. Так, а поменьше балки. Здесь потом будет готов перенести верстак и там все. Уже стак? Или кухню? Ну, ты понял, короче. Ну, ой, не верстак, как Костер. я уже такой. Я якраз готую тут і розберу його після готовки. Что, готовься потихоньку все переносить. Ну, как раз доготовив.
сундучков парочку поставить. И сейчас все пойдет. Что ты там робишь? Там хулиганишь. Та, я неправильно поставив просто. Думал, будочку ломаешь. Конечно. Типу, Эх, ну, что столы не ставятся. тут хоча б вже тепер можна 4 це вішати одразу. Так, тоді я пішов сундук забирати. Марик, ты мог с нее прикольно идет. Да ты ж. Да ты ж. А, зверху туди, згоден. А чого в тебе не повне хп? Зашел такой, посидел чисто в беседочке, пожарил костерочек. Гля, чертяка Кайфово йде. же. Цей чертяка не сламав, ні черта. Ми зараз йому морду сламаємо. Ти диви, тікай який. Надоели они, походу, она сейчас будет забор вот достраивать. сюда. Да. Мабуть, да. Ну, з забором я тобі поможу. Так, сундук треба. Меблі, сундук. Сейчас трошки по сундукам разгрузимся еще. Ага, повний этот сундук їжі. Голодними точно не будеш. Треба буде факела поставити біля входу у этот. У кухню. Окей. А, ты ж не забудь, что дубильню поставить. Да, я що це зараз і беру ресурси, щоб скрафтити. А добільню возле майстерні, так. О, це ти дерево, звісно, завалив. Я злякався, думав, що то. Що це таке? Пойдет. Так, древесина. Так, есть древесины. Ай, черта не бачу. Так давай, може, світім трошки. Да зараз я поставлю. О, дубина щось прилетіла в інвентарь. Так от я викину.
Так, надо ставить что у нас? Стены, стены, стены. Где у нас стена? Сохранение. О, дуже треба. Так, хоч покраще трохи. Он, смотри, уже как раз бежит. Чертіва. Кіл. Бежал, бежал, не добежал. Ладненько, пошел дальше дерево ломать. Вам холодно, то я знаю, что в труханах так вот убегать. Вот и дотик оленятку стоит. Уже не стоит. Уже лежить. Прям под носом стоял. Как там у нас интересненького появится? Так, 27 древесин. Много не заборов. О, кожаная туника, огненная стрела. Видите, тоже появился чертежи, смотри. Да я зараз на красення не дивився, я просто поставив еті. Шо Там ти так, навіть шо ти так? поняв, там навіть показує этот, що воно взаємодіє між собою. Таким образом. А цепочкою рисує. Між ними. Так, в принципі, треба тепер глянути, що тут по крафту. От. А чо верстак аж до 3-го? Тепер можна брати ресурси і апатися по повній. О, ота. О, чертяка. До побачення. Так що там новенькое є? Апгрейд, ну тобто покращує характеристики усіх твоїх знаряддя. Зараз я По спробую. кабине. Чуть не сдох. Це що, насіння бука? А це насіння. Я думав там щось таке необхідне. То насіння якесь. Так що тут? Насіння нафіг можна викинути. В принципі. Ну, або сходити посадити, ну то потім. Що тут? Запах. Дерев'яний щит. Сокира поліпшити. Палиця поліпшити. Молот поліпшити. Мотиги поліпшити. Дерев'яний щит поліпшити. Кам'яна сокира поліпшити. Молот поліпшити. Так и там куча новых чертежей вылезла. Ні, просто тепер. Ні, як ти сказати? Є креслення, так. Кожаний шлем, наприклад, появився.
Кам'яна сокира, поняв. Сейчас я доделаю дерево. Шкіряні Так от. штани, поняв. Туніка. О, зараз я залутаюся, оце залутаюсь. І шлем сразу тоді туди же. В принципі, да. Тепер осталось переодягтися. Ух, 4 стака древесины почти. Потім ти тільки переодягатись. Що це ж там? О, чу, я тепер герой, нахуй. Бачиш, гля на мене. Який я тепер страшний. Да, ты шо. Да, ти шо. Ще щит. О, все. Ну, тепер будеш нас терпіти. Тепер Ой, танк, да, тепер танк. чтоб теперь я не слышал, те бомжи, я от них убегаю. А, не, я по-любому буду тікати, або... Кстати, ні, то, мабуть, ще треба поохотитись на всіх. Тоді я тобі шмотки скрафчу, ну, тобто покращу і скину. Так, ще сюди. А у нас теперь голая жопа, я теперь с голой жопой. Ти, кстати, можеш мої шмотки підняти в одному із сундуків. Я поскидував. То, що ближе до ліжка. Ух, тут трошки осталось, я забор сделал. Так. Что у нас есть? Факел, кремниевое копье, деревянный щит, кожаный шлем, молот, дубина, плащ, из шкуры, оленя, лук, каменный топор. Поняв, дерево ламається в один клік. Да, короче, куча всего. Але береза не бере. Третій рівень топора. Хоча зараз, да, третій рівень топора не бере. Так, а сырой мы тоже скидываем. Кого? Сырой мясо тоже скидываем. Сире я жарю зазвичай, але можу у один із сундуків скидувати, а потім настругаю. Сейчас тебе сырой скину тут. Кухня выложу, хай будет. Вы отдохнули комфортно. Тепер набагато швидше крафтиться дерево. Не ти скажу. З таким топором. А сколько ты урона типа вносишь? Урона. Так, а де він пишеться? На 30 вылетает. Тупа шкода в 18. Вроде би це. Ладно. Да, ты бьешь, типа, сколько вылетает тебе. Ну я не поняв, що ти хочеш. Когда Побач. бьешь дерево, циферки вылетают. А, зараз. Там приблизно 19. Зараз. 9, 15, 16, 9,1, 15, 15,9. Я просто скидываю. Єбать! Як ти думаєш, що произошло? Да я понимаю, что Нещасний тут, случай на лісорубці, блядь. на производстве, да. Капець, Сидеть вернее. це перший раз я під деревом здох. А, все-таки сдох, ты меня чуть не накрыл еще сверху. Ага. Отож. Ти був поруч. Та прям рядом з тобою. Я думаю, в смислі я здох, а ти не здох. Я вот где-то прям рядом упал. Нічого страшного. Все, доделываем заборчик. Та ти дорубав те дерево? Я вроде все дорубал.
Бува таке, що просто дерево критує на 29, на 23, 27. Що воно ламається, я не понял. Я не понял. Тебе надо еще улики эти построить. Всё, ты зашел в улики, ты Точно, улики. точно. У нас же ж мед є. Щоб нас бджоли похавали. не Виростили факт. хазяїва. Ну что ты так? Сейчас вырастем. Оце б метал добути, вообще клас було. Ну, трошки, короче, ворота кривенькі, ну то. Ото таке. Все з часом. Це непогано, ми з тебе будку забити. Зараз мене ще раз дерево придали. Ну, ти стовбур повіз на дереві іншому, поняв? На сучку іншого дерева. Приходиться ламати ще одне дерево, щоб попа тікаємо. Я не знаю, куди тікати. Фу, втік. Страшно, да? Тепер, після того, як мене придавили, тепер я боюся. Хотя кого ти матки делал? Не помниш? Матки, вони у сундуку. Ні, матки. Той, що як тільки ти в хату заходиш справа, самий ближній. Так, що то я? Знайшов? А. Справа О, самий є. ближній. Все, вижу. Сейчас мы будем строить улики. Ой, улики, улики. Оп! Несоблюдені условия. А, дерева нема. Я якраз зараз рубаю, якщо що. Можеш трохи почекати. Нам нужно больше открытого пространства. Что? Прикалываются. Прикалываются. А там шкарабанив дерево как? Да, зараз принесу. Заодно скіл качається. Я тобі скажу, набагато швидше тепер дерево цапається. Ти шо, оце будка, точно. Прям поселення, ти шо, на ПВП можна вже йти. Это закроешься, будешь обстрелять. Оце б ще бревно то так постелить, щоб фіг этот змогли відкрити. Типа ля замок, поняв. Понял. А противники докачаются до той степени, что этот... Сейчас ты и дерево скину. Что катапульту построить и разнесут тупо одним махом. Пчелы счастливы. Пишет. А? Пишет, пчелы счастливы. Поняв, я накрафтив 2 стака дерева. Поки ото сходив чисто, порубав по швидку руку. Швидко ручка. Нам нужно с камнем еще делать. Этот камень весь поубирать. Пу-пу-пу-пу-пу. Ти штани жадів, да? Угу. Ну, якщо що, другий сундук з ресурсами ближе к твоєму ліжку. З правої сторони той що. Угу. Так, тепер щось. А, точно. А як ти там. Так і хочеться перенести ресурси туди. Куда? Поближе майстерні. Може так і зробити? Щоб ото не бігати. Так, пан, принеси. Да, зараз. Так ото всякі цінності можемо залишати у будівлі. Так.
огнестрел подделать, может быть, отправимся в путешествие. Кожи подформить, там брони наделать. Да, я б зараз би. Слухай, який мені 10 деревини? Я ее уже куда-то забрал. 10? Да. Я возьму 10 дерева. 9 тоді. Я еще возьму себе стрелы, наверное. Угу. Все, можем идти. Деревянная стрела создать. Надо ж не будет еще улучшить лук там прокачать. 5 деревини. Кожа. Слухай. Я ж усі ось рядом сундуки стоять, я ще що. То туди весь лут скидувати. Шкіру, все оце подібне. Смолу теж туди. Пір'я. Я ж не знаю, може воно на стріли йде. Що тут ще? Кульбабка, ні, вона нафіг не нужна. О, та ти що? Шкіри. Це сюди. Тут пусто. Короче, цей смітник сюди. Бабка сюди. Тут цінності в основному, але... Оглець я б забрав. Надо, как тебе будет там сейчас еще мясо дожарить. Угу. Так, та хай лежить. У нас і так багато жареного м'яса. Слышу оленя. Вы больше не чувствуете себя отдохнувшим. Да, я знаю. В те 2 шкурок не буде. Оленя. Какие именно? Оленя. Олени? Ні, не оленя, а ото якась там шкурка обична. Там 2 штучки. Кабань придёт, да? Капець. Одна только есть. О, подожди, олень. Не оленяча шкура, а там якась така у вигляді хатки, типу. Темно-коричнева. Не, я понял, такой. Я собі спис хочу скрафтити, да піти на охоту разом з тобою. А, нам же как раз такие шкурки нужны. Хоча б трошки. Просто Я у нас трошки вже попробую закінчилися. А, прикань. Опа. Я виснажений повністю. Опа. Це треба закинути у сундуки. Бо я повністю виснажився. Так, що ти? Все, просто полезные языки. О, ще одної не хватає. Ну ладно. Зараз. Костер, дух, Костик, надо костер. Який? Костер. В нашей кухне. А він нам зараз потрібний. Да, я хочу мясо дожарить и отправиться. Отправимся. Мабуть, ти зараз не пожариш ні черта. Тому що там дощ фігаче. Ладно, давай, сам пожарю. Та ну, я впевнений, що не вийде зараз.
на Бембі охочусь з дубінкою. Крадуся тихенько. О, у мене качається скіл. Отлично тоже. На. Бежим, бежим. Бля. Замочился таки. Я пів хп йому одною тичкою виніс, далі не догнав. Не вистачає часу його забить. Ну, бывает. То, мабуть, кабанів треба шукати. С Костикой пытаюсь ровненько поставить столбики. Тю, кабана з одної тички вшатав. О, я можу спис собі закрафтити. Так, спробую ще раз Бембі завалить. Спробую у цьому маскувальному режимі ударити. Тож я тоді вийшов і почав бігти за ним. Блядь, злякав. Сука. Тебе нужны именно кабанчики? А? Кабанчики нужны? Та я кабанчика вже одного відмудохав. Уже і другого. Тупо одною тичкою. Фігня питання. Але я за шкірками охочусь. І качаю скіл маскування. Маскировщик. Ну а що? На охоті буде потрібним. І необхідним. Блять. Сейчас Костик, я ворот это делаю. Я там в хату убежить, это олень. Мимо хаты побежал, ладно. Вот туда побежал, по прямой. Ладно, я зараз біжу, сейчас спис собі закрафчу. Это все. Блин, тухнет котняк. Ну, я ж казав, що не все так просто буде. Добренько, сейчас туда попробую закрыть. Пишет, что надо охотиться.
Що каже? Надо разжечь. Геніально. Да, гениально. Подожди, а де ти сундуки дів? Сундук тут з краю стояв, я ж два тут залишав. Ты про кешу. Ну тут ще один сундук стояв з краю. Я тут два сундуки ставив. Без понятия. Взяв, зламав. Та не ламав я сундуки. Та ти що, ворота і... Оце краса. Так, це я, мабуть, піду біля свого ліжка покладу. Собі на майбутнє. Так, ну що, я готовий на охоту. Все, не хоче вона. А тут там мы забили все с ягодами, том всяким. Ладно, пішли. Зараз скуштую щось. Ай, реді, того. Надо заработать себе 2 отдыха. Ага, добре. А А. без костра не поспишь. Прикольно. Давай тоді костер в хаті замутимо, ага. Не, можно, в принципе, под полом. Подожди. А, Все. тобто в хаті зламати підлогу і тоді поставити. Ну, не знаю, це треба подумати сейчас. Хм. Сейчас попробуем что сделать. Я не знаю. Что мы так, костер вместе? Да, влізе. Ну, только нужен камень, сейчас за как будет. Да, там ресурсів достатньо. Надо будет его подпитывать как. Ну то зазвичай. Коли необхідно буде сон, тоді і буде этот. Що це ти? А воно не загориться? А ну. Фу, дощ, фу, вода. Куда ж ты полез? Я провіряв, чи воно. Да, от я це і робив, поняв. Потанцювали тумбу-юмбу, все, добре, жопа згоріла, п'ятки згоріли. Можна і відпочивати. Поблизу немає багаття. Чо? Чув. А, типу тут Далеко. Что она его тушит? деревини більш немає. Поняв. А воно туше само чи що? Да по центру его надо ставить. Ой, что ж так сложно-то? Все, дождь закончился. Да. Да мы, конечно, головы. Пишет комфорт 4.
Я так зрозумів, у нас деревина закінчилась. Чи вона вся у тебе тупа? Це погодь, треба подумати, чи працює там. Работає. А його не треба буде підпалювати заново. Слухай, мені кажеться, либо хата починає спалахувати. Може хрестик поставити? А то загорає, то не загорається. Ну, відпочинок починається. Що не смущає, то ж на вся хата в диму. Що? На Сахата в вся диму? хата в диму. Да ні, не зовсім змущає. А ну, ходити можна, нічого не зачіпляє. Все. До побачення. Хвати, ні. Ти, тобто повністю хочеш його. Добре. До побачення. Все, пішли, ми ж відпочили, як я зрозумів. Зараз відремонтуюся і можна буде на полювання йти. Кровать должна быть рядом с костром. Да что за прикол? Слухай. Зачекай. Ти не повністю його заставляю цей кутик. Ти ото по бокам. Ото перший раз як зробив, поняв? Он пропал опять, видишь? Та блядь. О, блин. Да что ж с ним не так? Что ж с ним сделать-то? А, типу, щоб дима не було тут, а? Оно сейчас может поможет. Да ні, не парся насчет цього дима. Він все одно буде. Ты хочешь так сделать? Ні, я хочу, щоб воно симетрично, як я ізначально Опа. Ой, ё-моё, что мы творим? Да, беда с этим костром. Беда с костром. О, так, то добре. Беда. Не, дым хп получаю. Какой дома. От дима дамаг? Да, 5 хп сносит. Хіба? Опа. А... Нібито ні. Ебать тут диму, конечно. Не, сносит типа дома. Задымлено. Ага, бачу. 2 хп виносить. А если все-таки крышу сломать? Туда пропадает. Надо именно, короче, ломать крышу, понял? Зломав уже. О, вижу, дымок херачит. Сейчас оно приготуется. Слухай, як ти повернув эту? А что, повернул? О-оу. Повернув этот хрестик оцей. Так, мы к колесикам крутишь на повороте. Ні, мав на увазі горизонтально. Що його Там же палки горизонтальные. Ладно, Николай, давай тогда по 2 кусочка мяса возьмем на всякий случай. То 4 кусочка мяса я взял, фруктов по пути найдем. Да, можем выдвигаться.
Та зачекай, я хочу заробити у цю фігню. Та ні, у мене як десь горизонтально воно не повертається, чув. Ну, будем бегать, как дурачки. Я поза дерево уже. А, я понял. И все, костер не горит, бачиш. В смислі не горить. Потух? Да. От падла. Ладненько, забей хер, ломай его, все будет. Так, Будем греть жопы в этом. така відпочинок. Ну, в этом можно отдохнуть. В кухне. Так, ну, типу спать тут не дасть. Ну, короче, будем здесь снаружи опять костер делать, как прикинь. Це і кроваті переносить може тоді. Нет, зачем, кран? Ну, тогда будет работать. Мы же до этого спали, все хорошо. Хіба? Ну, да. Ладно. Так, тоді цей молот для стройки я скидаю вниз. Ой, вниз. На місце. Залишаю тільки те, що для необхідне для полювання. Так, мотиви і таке. Все, нам нужно накрафтити шкіри багато. Сейчас и достроим быстренько эту херотень. Костра этого достроим. Ты ж там дырку заделал? Да, да. Сейчас мы костер заклепаем. Бой. День тебя. О, так краще буде. А ready to go. А можно его. А, ось про що ти. Да, точно, тоді ж у нас все виходило нормально. Да, все работало. Навіть не було ні разу такої помилки, тому що ти одразу поставив этот багаття. Пусть будет такая чистая удочка. О, потух чего. Потух. Може щось лишнє поставив. Наверное. Ну все працює. Чого ти його потушив? Че он может типа от дыма за. Я не понимаю, что же не так с этим костром. О, капец. Птах, ти достав.
Интенсив ставим, хай горите, матів. Тобі дрова? Я ж он, у нас уезжаешь же. Я сейчас бегаю, доставлю костер и все, хай будет костер. Знаешь, вот. Вообще, блядь. Все, пошли. Хай теряется наш костер. Угу. Блин, не починил инструменты. Все равно тухнет. Я походу понял, почему. Да. Он типа из-за дыма. Отправимся в МСКом. А спис критує или як? Тут Тобто все круто. мені один спис достатньо буде, чи декілька взяти? Одного хватит. У нас вже на мапі стільки скелетів намальовано. Так, ось і перекоси підняла звісно здоров'я. Что, промазал? Да, можем отправиться в какие-то новые тренды. Це тут великан був. О, прохладой пойми. Еще могу пить холодной водой, я пойду пожаркать. Я так поняв, навички не скидаються. Трошки скидываются. Когда умираешь. Когда умираешь, трошечки. О, тихо, олень, олень, справа. Тихо, на... да. Так, готуємося? Чи Я трохи... вижу сейчас, подожди. Целюсь. Да. Вон буде. Ти його тупо вбив. А, тут ще. Ну, тот, скорее всего, убежал. А чого я не можу кидати коп'є? СКМ кидает. А, середня кнопка миші. Йо-моє. А я поняв, правою кнопкою питався. А заметили все. Ні, мене не видно. А, ззаді! Тут чупакабрик. А, ну все, кулаками. Спис потеряв, до побачення. Шукай спейс. На, нафіг, закалю тебе. Я страшний тип. Со мною лучше не спорить. Блин, Костик, перекусить надо. Так, ягоди, ні? Или ти їх не піднімав? Раз таки на ягоды расчеты был. Да, я навичка коп'я накачаю. Де коп'є? Чув, ти не піднімав? Ну только дубина есть. И мое, и твое копье. Хто? Алло, Вот твое копье. все-таки підняв ти, да?
Вот, бежит, выбирай. Де? Оно ж подсвечится. А, все, бачу. О, грибочками шлифануться. Ха, сліфануться, не те слово. Скинь один, будь ласка. Так, Лени. А где грибы? Рыбы. Дякую. Кабанчик. Так, не. Я хотів навички покачати. Свого списа володіння. Копье и так качается с тыла. Так я ж нічого не успіваю пікати. Ти все відбираєш мене всю здобич. О, річка, то є добре. Піду, втоплюся у річці глибокій. Вы больше не чувствуете себя отдохнувшим. Кого? Правильно. Вы больше не чувствуете себя отдохнувшим. А, поняв. Виснажений вже ти. I need crocodile. I see. Нічого. Я нічого не бачу. Ні одного із крокодилів. Так, чую, звук є. Звук є. Ага. Піу. До побачення. На, заколов. Ты хочешь их именно кидать, типа, швырять в них копьем? Ну, коли швирять, а коли этот... Ну, в основному на оленів хочу, щоб одним, так сказати, китком влучив і вбив. Які краєвиди. Перещёвать. Ти гля, яка краса, йо-моє. Я чувствую себе таким маленьким на фоні цього великого дерева. Краса, неймовірна. Так, що тут? Водичка. О, кремній необхідно є. Що тут далі? Ще кремній. А, птах. Рыбки нету? Я якийсь білий гриб наш. А, то птах! Ти диви, птах, ріл. Улетів. Ну, это можно мочить. Так ні, ти навряд чи у нього влучиш наразі. Ти гля, як він високо влетів, 100 метрів, мабуть. А Не, ну, ну они ж поначалу засиживают тут. він зараз, так, мабуть, ні. приземлиться. Хіба ні? Птах. Ні, навряд чи. Ну, переплывать я не знаю. Ні, не. Я думаю, нема сенсу і пробувати. О, є птах. А, поняв, я кидаю копье, він сразу влетів. Читер. Зато ворону хаваю, нормально. Вот, смотри, птичка, я за нее помочу. Бля, сирен я її злякав походу, да? Ага. Или це вона влетіла? Просто так, я теж спис починаю кидати і вона тікає одразу. Одразу, як тільки я відпустив клавішу. Олень убежал. Вова. Ого, оце здоровий олень. Це ти по ньому промазав? Не, я в кабанчика целился, а там он деревом. Тут такий олень. Двохзірковий, чув. Іди сюди. Ти його вбив майже. Давай ще один панч. Я же прорисал добро пытаюсь. На, я його забрав. Фух, я в нього коп'є мітнув і все. До побачення. От нащо мені. Слухай, тут якась. А, фу, то чорт. Я злякався.
А ну. Ну що, ми кожу фармимо, треба кожу фармити. Фармимо кожу. Да, да. Все як треба. Іди сюди, падлюка. Я так поняв, він відбивав трохи. 2 крита аж пережив. Да, я по ньому тричі, мабуть, ударив. О, віжу руїни є. А це навіть нові руїни, якщо що. Бо мапа моя тут не відчинена. Так, хоп, грибочок сюди. Так. Головне тепер не здохнути за цим всім лутом. Я, мабуть, вроді би йду за тобою, але... О, тепер бачу. Акуратно, вже другая локація. Чорнобиль. Тобто мені сразу сраку готовить, да? Де мій вазелин? Ха-ха-ха. Ну, музика така міняється сразу. Ну, маю надію, що тут не буде великих змій. Так як, опа, поклад олова, чув. Ні, ну це, мабуть, кірка необхідна. А що це? А, я поняв. Нам капсда, мабуть. Да стой, ти не дергайся. Ми прям это. Ого, здоровий кой. Да. Та Ще стой й ти. червоний, чув, він зірочка на ньому. Давай запиздим його. Все, пососав. Так, що тут? А як же ж з покладом олова діяти? Ну, руками я точно нічого не доб'юсь. Хіба що зломані руки. О, я ще й спис разом з щитом можу застосовувати, то є добре. Однією рукою захищатися, другою бити. Чую себе як із гри Mountain Blade зайшов у цей всесвіт. Ха-ха. Так, якось хорошо. Тільки керування покраще буде. Тута. Ах. О, кабунчик. Кавун? А, кабан. Кабунчик. Я стички замочив. Так, вони для мене ізі. Хоча на початку гри тікав від них тільки так. Що аж п'ятки сверкали. О, скелети. Где? Дай. Я виснажений. Так, давай на открытую местность выводить. Да, тут не дуже удобно. Ой. Давай я буду на себе їх натравлювати, ти стріляй. Ага, поняв, прийняв. Бігу. На. Где ты печку лягу? Блять! Ти прикання, ми ж далеко від хати утекли. О, с ними закусил всякий. Ну той... чорт. Угу. Зразу бів. Так, а що там по навичкам? Фух, замочил их. Тихо. А навички не скинулися, якщо що. Ну. Фу, блин, что тяжковато тут. Да, стій, я хочу побачити, де ти... Ого, як нам далеко. Что, мы далеко убежали, да? Да, дуже, я тобі скажу. Дуже прям. Подальше, чим я тоді у воді здох. Ну да ладно. Чим далі в ліс, тим більше дрів. Ой, скелеты махаются с этими. Кривисиси и прочая фигня.
Смотри, скелетчатого шамана он бьет, который Та- бьется. Я ж не этот, вибачте, але я. Я здох. Я Тут голий здох, бос і тікаю до свого луту біжу. Ободрали, трахали і проча фігня. А я ще й не туди біжу, вообще клас. Солодку воду п'ю і не напиваюсь. Все хочеться пить і пить. Бля, отравили, суки. Так, чисто травить их с кем-то. Скелетів? Но, в принципе, я бы не против. Типа, я чисто искать. Ага. Устроить файт тут чисто. Я тут від кабана з голою задницею тікаю. А! Не, ну, відстань, йо-моє. Тот, который травит, сука, жесткий. Прикань, мене FPS просив до 15. Не кидаются еще скотины чем. Плохо тут. Ну я майже. Я вже 70% дороги пройшов. Вот такую пачку нагрел, штук 6, наверное, этих утырков. Може ти подальше від мого місця сховища, так сказати, відведеш, щоб я не здох. Я же сейчас отвожу как раз. А, я зрозумів, бачу. Я тоді трохи правіше від тебе буду тікати. Бо голий бос я не потрібний тобі. Вам прохолодно і темно, як у жопі. Тепер точно мені страшно. Нічого не видно. Еще и добавляем кабана ко всему. Ой, чую, там заміс страшний. Маю надію, що до мене ніяка оця вся нечисть не прийде. Бо це буде очень погано. Ай, зеленоглазий хер. До побачення, я понял. Как же их стравить-то всех? Их вынести, что с ними сделать? Их тут очень дохера костика и на каждом углу. Ай-яй-яй-яй. Ты вещи подобрал? Да, я питаюсь втекти. Дёра, мабуть, отсюда. Ще й ні чорта не видно.
тікаємо куди бачимо. А бачимо ми куди тікаємо. Лиш би не застряти ніде. Ще такий хопа на якогось велетня на этот. Натраплю такий панч. До побачення. Не, прям так резко на тебя, конечно, не замочит. Це ще ворон задовбав. О, щось прокачало. Ну що, не знаю. Спробую від них втекти, якщо можливо. А в тебе Есть. ти загрив, да? На того колдуна, да? Нашел скелета, сейчас махач пойдет. Ну, загрив і тікай, все, живи. Живи. Поживи. Ёбаный в рот, блядь. Скелет нахуй. Прикинь, конечно, дерево с топором есть какой-то, Грейт Вор втекать. Не хочу я не хочу їх знати, я з ними не знаком. До побачення. Блять, ёбаный холодильник нахуй. Задолбал. Костик тут плотно. Я вже біля камінців. Я вже тупо втік. І тобі рекомендую. Ой, ще О, до побачення. Что там у тебя? Скелети задовбали. Ну чо, як говна, ё-моё. Да, біжить за мною, ну все, пиздец мені. Хоча б до хати добіжать. А там хай тіка. Тупо майн на максималках. Блин, да это же еще конченые херни, короче, что за холод даже выносливость долго быстрее. Ну такая пачка этих бежит, приставать. Эх, такую пачку б на тролля сагрів. Вони замакандокали його на сраку. Думаєш? Слухай, а ти не знаєш, як цього птаха вимкнути? Без поняття. Ладно, зараз до хати добіжу, заховаюся, да буду дивитися. Бо він задовбав, спавниться, його ці звуки мене лякають. Понял. Ну чо, охота, в принципі, ну, то ми далеко зайшли і получили по мордасам. Ну да. Они как до сих пор за нами бегут. Они вообще отстанут. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь. А нет, с мишками пусть, да, с горишками, они за мной бегут. Я же кажу, тікай. Они не отстают вообще никак. Пиздец. Так. А її виносливость ніфіга не восстанавливается, да, це прям в квадраті тобі трындець. Фу, слушай, знаешь, что рекомендую тоді сделать? Раз на то пошло, добегай до утих камней, понял? То, что на карте. Бросай там лут по быстрику. Все сбросить, понял? Кстати, где у нас хата, Костик? Я ж не помню, где у нас хата. А у нас же ж вона кроватью отмечена. Снизу. Вроде. Левіше, если по мапе. Прям зліва, тупо зліва все. Не, у меня не отмечено. А, вижу кровать. Ты сейчас на кровати, понял? Ну да. Ты просто закрыл. Я бегу. Капец. Капзда. Не отстают еще скотиняки.
вообще не отступил. Ну, принять бой не знаю, такой себе. Да не, просто здохнеш там і все. Недалеко, недалеко. Но не так, щоб прям возле хати. Недалеко, щоб тобі там определенное время подождать, щоб вони смилися і этот. Забрать лут. Это очень много. А мне кажется, с ним Макандок это не за хату возьмет. Та так я ж тобі не сказав прям возле хати. Я тобі сказав возле камней. Камней у тих, що на карті, от зверху над хатою. Все жопа наша хатика. Геній. Ну що, здихай під воротами тоді. А если продам свою жизнь, так подороже. А если бы эти дебилы еще камнями не кидались? А хто там? Хто за тобою бігає? Это ты глянь. Ні-ні-ні. Черти? До хера чертов. Угу. Пиздец. Жопа какая-то с кокой. Шли в эту локацию треклятую. Далеко заходить с охотой нельзя. А то охота тебя отымеет. Як сейчас тебя имеет. Сейчас, подожди, я этот, короче, дожарю, похаваю и вылечу. А что ж вы от меня хотите, мрази? Не убежишь от нас. А, я не похаваю ни черта. Хоп, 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 хоп. Ого, їх тут дофіга. Мгм. До побачення. До побачення. Жара. Отставим свою позицию, ебать. И сюда нахуй. Чё съебаешь, блядь? Ёпта. Так, а мы тут что чилим? Копья качаем. Все, замакандокались. Бач, я освободився і змог помогти. А там капец, там чисто останавливаешь, тебе полбудки Чё, чуєш, я думав, ти магов привів сюди, а то якщо і чисто їх, то ще як-небудь. Так, Костик, вопрос. Куда складываем мед? А мед у нас в хавчике валяється. Опанька. Да, вы все влізли в хавчик. Так, я ж рядом ставив ще один сундук, який хто-то благополучно поламав. Нет там сундука. Був, поки його хто-то не сломав. Нет. Не спорь. Придумал себе какой-то этот сундук. Не, я помню, что я ты могу потом запись показать, раз так. Короче, хочешь не хочешь, а сундук надо. Да, сундук надо. А где он, кстати, в мебель? Ну, у меня на сундучок по богу есть.
буде і все, що буде. Ой, хорошо, так. Слухай, а в тебе кремнія з собою нема? Та трошечки, там буквально 2 штучки. А, блядь, 2. Було б 3 охуєнно. Ладно. Сейчас посмотрим, что еще может. Шкура, кость. Да. Так, а на вторую броньку еще не хватает. В смысле на вторую броньку? Ну, на кожаную метку. Там надо оленей шкурки побольше. Ну, еще тазгамом еще раз на фото, чтобы 2 сета прям сделали себе. Только недалеко отходить от хати. Я ж понял. Бо по мордасам получишь. Понятное дело от кого. Да, выкупаюсь. О, пришло. Чудо. То Уже замки. Второе чудо. двері нашого, так сказать, типа замка не оставляй открытыми. Там спина открыта, сейчас помогу. Я копье улучшив, короче, понял. У мене тепер урон побольше буде. И мені ще попрокачиваться. Нам ці кремени надыбать. Так пошли до речки. Да, я стрел хотел сделать, а стрел маловато. Слухай, пошли, наверное, то там, де ми хотіли кладку построить, чув. Часто мы их сможем осилить, наверное. Попробуем, давай. Дерево. Камни. А, слухай, я давно не сохранявся. Я в настройках хотів кое-що знайти. Показувати підсказки клавіш. Чисто бежим итог к воде. Да. Подожди, оленятко, отойди. Не спеши. Убил. Так, у меня 5 шкурок оленя. Еще кабанчики. А, вообще кайфы. В настройках полаза в игре и вообще класс. Яга крысы, понял? Ударили, короче, и текать. Нам надо шкуры оленя побольше. Шкури Я оленя і кабанов. Це якраз тобі на сет кожаної броні. Ну і на апгрейд теж тіреси йдуть. Да я ж знаю, надо прокачаться. Потом в лес той чухать. Блять. Где-то я слышу олень, но не вижу. А, паради воронів. Все, я понял. Я понял, де ця шняга вирубається. Наконец-то ворона.
Это последний раз Итачи. Все, пока. Твоя гензюцу больше не сработає на мене. Фу, наконец-то. Я збавився від цього ворона. Шисує. Передаю привіт. І за нами. Так, ты же говорил, там олени нужны. Yes, of course. Ти вже маєш ціль? Я тут до тебе бегу. Ой, цить. Да и в принципе нам до воды надо. Нам же ж кремний нужен тоже. Как бы. Побольше, да. На апдейт шмота. Туди-сюди. І ми апнемося. Я вон кремневий топор ж скрафтив. Думав ним бірози порочухрать, но я поки що його не юзав, потому що хотів апнуть. Не, вроде не берет березы. Сзади же. Кремневий. Це не кам'яний, це кремневий. Да и кремниевый тоже кремниевый не берет. Побачим. И сзади же олово. Чем же их добыть? Где их шкирку сделать? Тоже вопрос. Можем пойти к в другую сторону. Вот ну видишь, какое розовое свечение? Пошли к нему. Що? Я вижу какое-то розовое свечение. Пошли. Подожди, я тут черта пробил. Розовое свечение. А, на стенке, на камне. Или де? Де ти його побачив? Смотри, на него смотрю. Я не бачу свечения. А, все бачу. Ого. Там, наверное, это... Наркоманы травку распалили. Ах, Скелеты. Аккуратно. ну я, конечно, попробую. Вроде бы ж моя броня побольше. Я должен танковать. Подожди, тут скелеты аккуратно. Я ж оце і думаю. Ой-ой-ой-ой-ой. А их тут Не, не отру... понял. Не-не-не, их тут до хрена. Надо их звонить на этих бичуганов. Ща, тут есть один. Бичуган, двое даже. А что они не махаются? Есть, переманив. Они Махай. его забрали. Ой, скелет со звездочкой! Ебать мой хуй! Вот то в шатал. Чтобы они махались между собой. Я понял, до побачення. Я нашел речку, де кремний можно добывать. Хай шатаются. Хай устраивают махач. Оце скелети мене, конечно, напрягають страшне. Я какие-то погребальные комнаты нашел. Слушай, не рекомендую тобі там сейчас лазить. Желтый гриб нашел. Жуткое местечко, скажу тебе. Че, птичка сиділа. Думав, сейчас кину. І Блин, улетіла. погребальные комнаты, конечно, да, жуткое местечко. Походу тут кто-то кого-то отпи. Дарил. Сейчас лут собираю. А кто кого, интересно? А оце саме страшне, я не хочу цього знати. Ну, походу скелет здох. Потому что кости нашел. Но кость одну нашел. А что там возле розового сечения такая толпень? Или те охраняют что-то.
Раз, два, бачу. О, вот и скелет со звездочкой. А вот и олень. По шапке дать. Ты уверен, что ты ему натыкаешь? Не, он должен сейчас этим дебилом по шапке. М. Вы больше не чувствуете себя, да? Ох, какой здоровый появился. Кто? Черт? Так, я торт такой здоровый. О, пошел махач. А, они вот клепали. Уф! Ты там поосторожней. А тут я на двух этих чупакабр набрался. А, ебать, я вовремя защитився. Сейчас бы так по шапке схлопотал. Хорошо, що щит маю. Чуєш, і тобі рекомендую, кстати, щит. Коли ти з коп'єм ходиш. Жопой бегаю. Таймінг такий поймав, отбив аж этот навик подняв. А. Ага, Не, я понял. Пока нахуй. Я тебе не знаю. Яку толпень ведеш? Ох, ё-моё. Там за тобою ціла орава. Да, взять, я сказал. А так ти подив... Кстати, вони що-то втекли від тебе. Вони до розового свічення пішли. А, то ти тікаєш, ведеш їх. Прийняв. А пусть, что теперь с ними делать? Потрахаться, чого? Да можно не кидаться какашками? Ну, коли ти тікаєш, звісно, з тебе какашки летять. Ой, якийсь розтроп, ще якісь цвіточки, світлячки надибав. Побудку я получил знатно. Що, пів хп винесли? Я до свічення йду. Крадусь точніше. Да, их так камнями, ну и так, блядь, штука. Йобаний в рот. Я так поняв, це їхнє пристанище. Сколько хоть положил часть. Єбать, вони тут тупо спавняться, поняв? Возле цього дерева. Думаю, чи щас спробую. Їх тут троє, блядь. Все, мене замітили. Ай, блядь! Ото вшатав. Кабана еще мрази не хватало. Он с тобой побежал. Та за мною там орали і страхчутик. Паркур. А тут, блядь, вони тупо крафтяться. Тут, мені пизда, походу. Понял, но я пока за мясом. Ух, здоровье, выносливость. Вряд ли я тут, конечно, перепливу, но я попробую.
спасибо, этот шмат оленя того, сука, стоил. Ёбаная хуйня. Кусок обоссанного оленя, блядь. Не поддержит. Почему тут так тяжело? Мне какой-то хер с 3 тычек перегасил. Вот тут тяжко. Согласен. Тыкаем отсюда. Ебать. За мной бежишь еще, тварюка. Я побежал, короче, на базу. Там их проще будет размотать. А чё никто не отагриваются? С тобой бегут. За мной другая толпа бежит. Капец, ты, Ямакаси, уворачиваешься, конечно, как тварь. Чисто из матрицы. Дел. Блять, хуй убежишь от них. Я Ну что, у нас трошки кожи есть. То, что трошки. Кремень, скорее всего, у тебя весь, да? Та я його налутав чуть там пару кусков только. Не, даже один. Потому що почали нас трахать во всі щелі. Можна вже і попоїсти. Попоїм. Блин, еще и вечерей. Хорошо, що хата недалеко. Кабани, блядь. А что, копать не полезно, что ли? Та да, но сейчас я тікаю от других животных. Или нет? Надо бы вокруг этого забора поставить факела вокруг усього, щоб видно було, що там забор. Фу, я на хаті. Ну, одного еле замочил. Вроді би нічого не ламають. Може вокруг бігають. Ну, смотри, если будут циферки типа дамага, то это херово. Значит, что-то ломает. Ламають? Я ж не прибежал. Ні, нічого не ламають, ти що? Не лякай мене. Они просто на меня наглись. Все, замочил. И камень сера падает, такой пароход. А то що барахло. Ой, знаешь, что мне холодно. Так,
Надо пособирать. Отдых, отдыху. Все, мы отдохнули. Так, сложил трошки вещи. Нам эти старые вещи не нужны. Справиться. А хоть трошки ресурсов у нас есть. Тебе броню хотя бы. Ти ще не крафтив, в тебе стара броня? Да. Зараз я попробую тобі накрафтити. Зараз стрім буде заканчиватись. Короче, поки що без шлема. На. Очікуйте стрім о 9 годині по київському часу. Ну да. Трошки щось появилось. А там со временем апдейтнешся. От двері так не надо закривати. Я просто барахло все скину. Зы-зы.